З його легкої руки стали козаками та заговорили українською Бред Піт, Джейсон Стетхен, Роберт Дауні молодший, Джонні Депп та інші голівудські зірки. З кожним днем ряди спільноти козацького цитатника поповнюють по кілька сотень нових прихильників. Розтягують колажі в українському стилі по соціальним мережам і різним сайтам. Десятикласник Антон переконаний, таким чином популяризує українську мову та культуру. Коли люди бачать усю різноманітність, усю багатість нашої мови, як її можна виражатися, скільки слів у неї є, причому не просто якихось там нудних, чи які мають іноземне походження, а саме таких унікальних лайок та епітетів, то, гадаю, люди будуть збагачувати свій словарний запас та починати говорити вже українською, ну, хоча б з інтересу. Сам Антон зацікавився та перейшов на українську, коли змінив російськомовну школу на україномовну. Я для себе її прийняв у душі, мені вона більш сподобалася. Хоча, звісно, у сім'ї ще не виходить з усіма говорити українською, тому що їм набагато складніше, але з друзями я вже говорю нашою словарною мовою. Сестра-близнючка Настя Антонового захоплення не розділяє. Каже, що їй важко перейти на українську, та яка різниця, якою спілкуватися. Головне – розуміти одне одного. Між собою, в основному на русскому, ну, іноді він на українському, я на русскому. Ну, розуміємо друг друга. Ну, мені подобається, в принципі, те, що він намагається розвивати український язик. Ну, довольна, що от він як-то прославився. Сьогодні розказував, що в маршрутці вже узнають. Антоном зацікавились, коли кількість підписників його сторінки за місяць перевалила позначку 10 тисяч. В нього з'явилися помічники. Писар Денис Антіпов – столичний викладач корейської мови і знавець гуцульського говору. Та підскарбничий Валерій Підгаєцький – кіровоградський студент. Ми компонуємо свої здібності та знання і якось видаємо гарні пости. Тобто, якщо мені потрібно, наприклад, щось зревмувати або щось з області фентезі зробити, то я звертаюся до Валерія. У козацькому цитатнику не лише картинки. Вже українізовано кілька відомих уривків з відомих фільмів. Тим часом учасники спільноти не проти скинутися на озвучення котляревською мовою гайрічівського шедевру «Карти, гроші, два стволи». Анастасія Гречникова, Дмитро Большак, новини 9 каналу.